Kherson, au sud de l'Ukraine. Une ville sans cesse pilonnée par l'armée russe désormais stationnée en face. En octobre dernier, les Russes évacuent les civils avant de se retirer face à la contre-offensive de l'armée ukrainienne. Cette femme témoigne de l'évacuation de l'orphelinat en face de chez elle. Под забором стояли 3 автобуса белых, больших автобуса. Перед входом стоял БТР. Они вот так по периметру все оцепили. С автоматами стояли вооруженные люди. Они даже телефоны подходили, проверяли, чтобы вдруг не сняли их. Нас жители все возмущались, но сделать никто ничего не мог. Они просто своровали детей и вывезли отсюда. 48 enfants âgés de 0 à 5 ans. Le 21 octobre, celui qui fut nommé maire adjoint de Kherson par les Russes décrit leur déportation comme une opération de sauvetage. Мы спасли детей, дети находятся в безопасности. Директор как раз дома малютки находится сейчас постоянно с детьми, поэтому все будет нормально. Поверьте мне, наша задача спасать жизни и наша задача думать о будущем наших детей. En réalité, la directrice et représentante légale des enfants a été renvoyée par les Russes au profit d'une employée aux ordres. Nous avons pu la joindre par téléphone. Ну, конечно, я же не согласилась работать. Несколько раз мне предлагала, но я сказала, я же понятно, что буду препятствовать их действиям, вони мене уволили. Ces enfants, nous les avons trouvés sur cette photo avec la chargée des droits de l'enfant officielle de Vladimir Poutine. Depuis l'invasion à grande échelle de l'Ukraine, Maria Lvova-Belova multiplie les vidéos de propagande. Des orphelins qu'elle transfère depuis les territoires occupés en Ukraine, accueillis en grande pompe par leur nouvelle famille russe. Перший прильот снаряда ось. Перше вікно. І через декілька вікон трохи далі там теж снаряд залетів. Dans cet hôpital pour enfants de Kherson, les médecins travaillent avec le risque en permanence. Тут був другий снаряд, який прилетів, він в вікно влетів, ось сюди. Це теж 31 на перше. Тоді на нашу територію прилетіло 7 снарядів. 3 рази наша лікарня була під обстрілами. Ми працюємо, тому що нікому більше. Залишились лише ми. Pendant l'occupation, ces médecins ont couru un autre risque. Це наша реанімація. Тут у нас була лабораторія. Dans leur service, aujourd'hui désaffectés, ils ont caché 10 orphelins des Russes. Тут стояли кроватки, каміни. В цьому боксі готували різні вкусності. Ну, закривається все. Там ми заблокували взагалі двері, що не зайдеш з коридору. Olra raconte que tous les matins après l'annonce de l'évacuation, le commandement russe exigeait de l'hôpital des listes des enfants pouvant être évacués. Les médecins avaient préparé de faux documents et placé des appareils d'assistance respiratoire près des lits pour prétendre que les petits patients n'étaient pas transportables. Так, це було страшно, це було дуже великий ризик для всього персоналу, для всієї лікарні, але кожен на своєму місці захищає Україну. Ми могли так захистити їх. Нормальна нація на танках не заходить. І для кожної нації саме головне – це діти. Звісно, кожен буде все робити максимально, щоб їх захищати. À Kherson, le directeur de cet internat pour orphelins et enfants sous tutelle a lui aussi caché ses enfants dans des familles et chez ses employés pendant l'occupation. Це наша актова зала. Тут ми проводимо з дітьми всі заходи, всі свята. Зустрічаємо Новий рік. Тут фотографії всіх наших 52 дитини, яких ми сховали. Війна в Україні йде вже 8 років, і ми бачили, що робиться в Луганську, що робиться в Донецьку, як звідти вивозили дітей. Ми знаємо історію Радянського Союзу, ми знаємо депортацію кримських татар, українців Західної України в Сибір. Тому ми розуміли, що нас може чекати така участь. Au début de l'été, les Russes sont venus chez Volodymyr une première fois. Це під'їхала машина з ФСБшниками і з солдатами. Перше питання, яке вони мені задали, де діти? Вони завжди питали, де діти? От скажіть мені, де діти? Volodymyr a menti, ils l'ont cru.
Un peu plus d'un mois plus tard, les Russes lui amènent à héberger 15 autres orphelins et leur directrice évacués depuis un abri sur la ligne de front. Це діти, яких привезли до нас на військовій техніці. Діти були дуже перелякані. Вони думали, що їх везуть в Росію. Діти нас прожили 3 місяці. Потім 19 жовтня, коли росіяни відступали з Херсону, вони забрали дітей з собою. У нас не було вибору. Я просив, щоб давайте ми на слідуючий день, дайте дітям зібратися, вони ж не солдати. Це діти. Ні, у вас є 2 години. Якщо буде спротив якийсь, то ми приїдемо з солдатами і заберемо. Avec l'aide d'ONG internationales, ces enfants ont finalement pu être évacués de Russie. L'Ukraine évoque 307 enfants rendus pour plus de 16 200 déportés. Dans l'opacité de la guerre, impossible d'évaluer combien ont été emmenés avec le consentement de leurs parents et représentants légaux. Et combien ont été kidnappés comme les enfants de Kherson.